Моніторингова місія ОБСЄ працюватиме в Україні протягом півроку. До її складу входять поки 100 спостерігачів, але кількість фахівців може зрости до 500. Експерти працюють у 10 великих містах України. В Криму моніторингу не буде, оскільки з самого початку планувалося працювати лише на материковій частині країни. Місія співпрацюватиме з владою на усіх рівнях, громадянами, етнічними і релігійними групами, а також з місцевими організаціями. Доповідати про обстановку спостерігачі будуть кожного тижня. Ситуацію досліджуватимуть не військові, наголошують члени ОБСЄ. Місія вже прибула до Харкова, не обійшлося без ексцесів. Радикально налаштовані харків'яни увірвалися на прес-конференцію і вручили виконувачу обов'язків голови місії ОБСЄ в Україні звернення, головний меседж якого – незадоволення діями ОБСЄ. Нам в Вене треба просто чітко розуміти, що происходит. А понимать потому, что мы хотели бы, конечно, внести наш вклад в, так сказать, разрешение проблем